Готель Бадаєва. Перший будинок, який вже більше 100 років зустрічає гостей Чернігова одразу після Катерининської церкви, це готель Бадаєва. Ця будівля, яку нині займає Навчально-науковий інститут історії, етнології та правознавства, була зведена 1912 року на кошти відомого чернігівського купця Бадаєва. В народі цей будинок називають просто «Істфак». Одразу слід відмітити стратегічне розташування готелю, що говорить про ділову інтуїцію власника. Майже на центральній площі міста, через дорогу від єпархіального братства. Щоправда, готелем ця будівля була недовго. Її призначення змінилося зі зміною влади. Більшовики влаштували у приміщенні Палац праці – просвітницько-агітаційний центр. І з добудовою крила по вулиці Єлецькій змінився зовнішній вигляд. Після Другої світової війни аж до 1992 року тут містилося обласне управління міліції. А з 1992 року і донині там вчать студентів-істориків.